Всі діти малюють, а деякі так і залишаються малювати. Це ріагори. Це про таке про духовні, дуже важливі стереотипи в будь-якому суспільстві. Під час війни мене прошибло нарешті зробити гору Айпетрі, яка для нас, для українців, тимчасово на 10 років перетворилась як там Арарат для вірменів. Якщо порядна людина пропонує порядний проект з благородною мотивацією, то я, звісно, завжди за. А можна оцю картину? Ну, звісно, можна. Ну, тобто, ясно, що. А можна шампанське до перемоги? Ну, скажімо, ну, це ж то ж святе.